Петунія – це найпопулярніша квітка садівників протягом кількох років. Насіння петунії можна купити у будь-якому магазині. Аромат петунії здатний зачарувати будь-кого. Цвіте вона дуже довго і радує око яскравістю і великою кількістю відтінків. Виростити квітку з насіння самим завдання не з легких, але цілком посильне кожному. Сьогодні поговоримо, коли сіяти та як виростити розсаду петунії з насіння у домашніх умовах. Якщо ви бажаєте, щоб петунія заквітла вже у травні, то посів насіння слід проводити за 3 місяці до висадки розсади у ґрунт. На розсаду петунію сіють приблизно на початку березня, адже в цей період світлові дні стають довшими й теплішими, що важливо для росту рослини. Петунії бувають кущові, ампельні і каскадні. За формою квіток зустрічаються махрові, прості, дрібноквіткові і крупноквіткові. Ґрунт для квітів має бути пухким. Якщо правильно доглядати, то петунії цвістимуть аж до зими. Але розсада при цьому дуже вимоглива до умов. Для проростання потрібна температура 25 градусів. І найкраще при посадці петунії орієнтуватися на кліматичні умови у регіоні. Петунію можна сіяти на розсаду і в лютому, але потрібно буде досвідчувати додатково. Щоб виростити петунію із насіння, важливо вибрати насіння петунії, підготувати ґрунт для розсади і ємності. У петунії дуже дрібне насіння, тому з ним не просто працювати. Можна купити і дражоване насіння, вкрите захисною і живильною оболонкою. Для розсади підійдуть контейнери або ємності глибиною 10 см. Можна для цього використовувати прозорі одноразові харчові контейнери з кришкою. Можна робити посів у торфяні таблетки. Але посів у горщики чи лотки – це популярний метод, оскільки він дозволяє економити місце на вікні. Але є істотний мінус. Розсаду, що підросла, необхідно далі пікерувати по окремих стаканчиках, що буває досить трудомістким процесом. Зауважте, насіння петунії висівають на поверхню вологого ґрунту. Але зверху ґрунтом присипати не потрібно. Якщо насіння дражоване, його слід додатково оприскувати на ґрунті водою. Потім ємність потрібно накрити, щоб створилися парникові умови для насіння. Перші сходи петунії повинні з'явитися від 3 до 10 днів. Щоб сходи з'явилися, їм потрібен дуже дбайливий догляд. Петунія любить світло, тому його повинно бути багато. Найкраще поставити контейнери на підвіконні. Пікерувати розсаду петунії зазвичай починають через 3-4 тижні. Зазвичай в цей час у паростки вже є 2-3 справжніх листочки. І для пікіровки для кожного сіянця беруть окрему ємкість з отворами на дні для відтоку зайвої вологи. Пересаджувати розсаду потрібно акуратно. Підчепити грудку землі з корінням під рослиною і перенести у нову ємкість. Це зручно робити дерев'яною паличкою або десертною ложечкою. Якщо насіння сіяли у торфяні таблетки, тут взагалі не потрібно нічого. Можна торфяну таблетку помістити прямо у горщик з ґрунтом. Коли у рослини з'являться 4 справжніх листочки, її потрібно прищіпувати, акуратно відламати центральну верхівку. Це потрібно для того, щоб петунія формувала кущик, а не йшла угору. Висаджувати петунію у відкритий ґрунт потрібно, коли сіянці вже добре загартовані. Розсаду петунії потрібно добре пролити, а потім перевалити разом із ґрунтом у лунку. Висаджувати у ґрунт петунії краще увечері або у похмуру погоду, але місце для квітів вибирайте добре освітлене.